Генеральний партнер програми – Центр планування сім'ї та репродукції людини, клініка професора Стефана Хміля. Нехай світ посміхається вам устами ваших дітей. Робота залишилася позаду, і попереду заповітний день, коли відбудеться зустріч із вашим малюком. Але попереду ще 10 тижнів декретної відпустки, які треба чимось заповнити. Від однієї думки, що тепер можна нарешті виспатися, стає тепліше на душі. Не переживайте, світ навколо вас надзвичайно цікавий, тож вперед до світу розваг! Привіт, наші дорогі телеглядачі! В ефірі продовження програми для майбутніх батьків, для тих, хто вже відчув радість батьківства і для всіх тих, хто просто любить квіти життя діток. Наша програма особлива. Спитаєте, чим? Та тим, що ми, її ведучі Ната Бенч та Надія Царик-Янець, будемо знайомити вас не лише з найрізноманітнішими темами щодо батьківства, але й ділитися власним досвідом. Стильний партнер ведучих – салон краси Марафет та шоурум Стокхолл. Тож, якщо ваша декретна відпустка вже розпочалася, то використовуйте її на усі 100%. І сьогодні у програмі ми підкажемо вам, чим себе в цей період коханих зайняти. А ще проконсультуємося у юриста щодо прав вагітних. А ще зупинимося на одному із найважливіших, найвідповідальніших і найцікавіших моментів – вибір імені для немовляти. А також ми навчимо майбутніх татусів допомагати своїм дружинам почуватися краще. А зараз на консультації до лікарів. Декретна відпустка надається всім жінкам з 30 тижнів вагітності на 136 днів, до пологів 70 днів і після пологів 56 днів, якщо це були фізіологічні пологи. Після кесаревого розтину, або якщо жінка народила двійню або більше дітей, пологова відпустка збільшується на 14 днів. Декретна відпустка передбачає насамперед час для підготовки мами до народження дитини. Тому варто добре відпочити, виспатись, погуляти, поліпшити свій фізичний стан і загальне самопочуття. Особливо я хотів би звернути увагу, що жінка під час декретної відпустки повинна приділити велику увагу собі, сім'ї, чоловікові, дітям, якщо є вже. Такі жінки повинні багато гуляти на свіжому повітрі, побувати в лісі, в парку, якщо є можливість, з'їздити в село, попити свіжого молочка, поїсти овочів, фруктів, побути більше часу на свіжому повітрі. Все це потім дуже гарно скажеться на перебігу пологів. Жінки під час цього періоду повинні багато читати любимої літератури, слухати музику, але приємну музику, тому що дитина теж чує цю музику. Не агресивну музику, а приємні мелодії. Насолоджуватися, зустрічатися з друзями, у вас є вільний час. Ви можете їм приділити велику увагу, тому що після пологів у вас вже буде менше часу, ви вже будете мати свою крошку, лялечку, якій будете приділяти тоді увагу, і часто будете вже забувати про друзів. У вас не буде стільки часу вже. Ви повинні готуватись до пологів. Значить, ви повинні щось готувати для діточок своїх, для майбутньої дитини. Хто що? Хто в'яжить? Хто картини малює? Пейзажами любується? Хто що підготовить для своєї майбутньої лялечки? Особливо хотів би звернути увагу на цей період, що ви повинні зайнятися гігієнічною гімнастикою. Є спеціальні комплекси вправ, які ви можете виконувати. Все це полегшить потім перебіг пологів. Законодавством України заборонено залучати вагітних до роботи вночі, в понаднормовий час, також у вихідні дні, а ще направляти їх у відрядження. Стаття 184 Кодексу законів України про працю передбачає, цитую, заборону відмови жінкам у прийнятті на роботу і зниження їм заробітної плати з мотивів, пов'язаних з вагітністю. Також, увага, не допускається звільнення з ініціативи власника, крім випадків повної ліквідації підприємства, організації, коли допускається звільнення з обов'язковим працевлаштуванням.
Ми переконані, що кожна вагітна повинна знати усі свої права щодо праці, а також який захист їй належить з боку держави. Адже дуже часто вагітні жінки потерпають від несправедливості з боку роботодавця і не знають, що із цим робити. 100%. Я, наприклад, неодноразово зустрічалася з цим в інтернеті на форумах. Ображені жінки пишуть про те, що їх звільнили з роботи через вагітність або примусили написати заяву на розрахунок за власним бажанням. Аби з вами такого не трапилось, дивіться уважно наступну рубрику. Далі – консультація юриста. Чинним законодавством України передбачено ряд прав та певних переваг, що стосується праці вагітних жінок. Забороняється відмова в прийнятті на роботу вагітної жінки, яка безпосередньо через її вагітність. Забороняється звільнення вагітних жінок, крім випадків, які стосуються повної ліквідації, реорганізації підприємства, установи, організації. В таких випадках потрібне обов'язкове працевлаштування жінки. Забороняється залучення вагітних жінок до роботи в нічний час, на дорожній час. Відрядження забороняються. Роботи у вихідні дні. Також на прохання вагітної жінки її може бути власником або уповноваженим ним органом переведено на неповний робочий день або неповний робочий тиждень. На основі медичного висновку про вагітність жінкам надається оплачувана відпустка загальною тривалістю 126 календарних днів, з яких 70 календарних днів допологова відпустка і 56 післяпологова. При народженні двох або декількох дітей, а також при певних ускладненнях, що виникли під час пологів, відпустка може надаватися довшою. Це 70 днів допологових і 70 днів післяпологова відпустка, тобто загальна тривалість 140 календарних днів. Відповідно до чинного законодавства, матері або батькові дитини призначається одноразова допомога матеріальна при народженні дитини, за якою потрібно звернутися на підставі свідоцтва про народження дитини не пізніше, ніж 12 календарних місяців після народження дитини, тому що пізніше дана допомога не буде призначена. У 2013 році планується збільшення допомоги при народженні дитини приблизно на 9%. Якщо в 2012 році допомога при народженні дитини становить в середньому 26 790 гривень, то у 2013 році така допомога буде становити при народженні першої дитини 29 800 гривень, при народженні другої 59 700 гривень, третьої 119 400 гривень. Крім того, буде збільшено максимальний розмір допомоги по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку – до 1194 гривні. Існують певні особливості нарахування допомоги при народженні дитини для непрацюючих жінок, а також для жінок, які зареєстровані суб'єктами підприємницької діяльності. Їм нараховується допомога в розмірі 25%. Відповідно до розміру прожиткового мінімуму для працездатної особи з розрахунку на один місяць. Існують певні відмінності при призначенні допомог для одиноких матерів. Державою також передбачені ряд певних пільг і гарантій. Також слід зазначити, що не всі одинокі матері вважаються самотніми матерями. Це суттєво відрізняється, тому що і також призначенні і розміру допомоги, тому що самотньою матір'ю рахується та жінка, де немає зазначеного взагалі батька в свідоцтві про народження дитини, а жінки, котрі розлучені чи виховують дітей самі, але в свідоцтві є зазначений батько, вони не можуть вважатися самотніми матерями. Декретна відпустка розпочалася. То з чим себе зайняти? Насправді є дуже багато способів урізноманітнити своє життя. І варто почати з малого. Запросити, наприклад, друзів на чашку чаю з тортиком. При хорошій компанії час летить непомітно. Під час декретної відпустки у вас буде прекрасна можливість зайнятися кімнатними рослинами, а також в'язанням або шиттям. Ви можете, наприклад, зробити першу річ у гардеробі вашого немовляти своїми руками.
Якщо ж вам бракує спілкування, то сміло заходьте на форуми для вагітних. Там ви знайдете багато нових співрозмовниць. Якщо ж ви цілком добре себе почуваєте, то можете спокійно, сміливо сходити до театру, а також у кіно, але вибирайте фільм обов'язково веселий, позитивний. Ще, дорогі жінки, не забудьте до пологи відвідати усіх своїх хороших подруг, а також тих, кого не бачили давно в міру зайнятості. Адже потім часу на зустрічі буде менше, тож зараз насолоджуйтеся балаканиною за чашкою чаю. Ідеальне місце для прогулянок – парк. Ви можете обрати найближчий, так як ми сьогодні. Але якщо вам набрид звичний маршрут, можете його урізноманітнити. В Тернополі є де гарно, весело та корисно провести свій час. Також можете відвідати міські пам'ятки, музеї, виставки. Ще запишіться на курси для вагітних і відвідайте їх обов'язково з чоловіком. Там вам дадуть корисну інформацію по догляду за малюком щодо пологів, і ви просто весело і разом проведете час. Сім'я – це єдність чоловіка і жінки. Дитина – це Божий дарунок, їм в любові народжується дитинка. І всі ці процеси, які відбуваються – зачаття, народження дитинки, далі догляд, виховання – вони є надзвичайно важливими. І якщо розривається десь чоловік неприсутній, тобто неповна сім'я, то розривається емоційний зв'язок в сім'ї. І це дуже важливо знати чоловікам. І практично, що ми вкладаємо в цю програму, це психологічна підготовка, розуміння чоловіком ролі, яку він виконує в пологах, і не тільки в пологах, а перш за все виношування дитини, спілкування з дитиною. І ця програма у нас включає такі питання. Перше – це підготовка до партнерських пологів, складається з двох занять. Перше заняття – це психологічна підготовка чоловіка і розуміння фізіології вагітності, розуміння, яка дитинка на певних етапах розвитку. І у нас починається ця програма, зазвичай знайомства. Кожен чоловік має можливість в руках потримати дитинку, вірніше, макет дитинки його терміна, тобто яка у них дитинка, і це надзвичайно вражає чоловіків, і розуміти не тільки мамочку, який у неї фізіологічний і психологічний стан, а і свою дитинку. Тобто отримувати елементи пренатальної ще психології. І, звичайно, знати перебіг пологів. І це все відбувається на першому занятті. Друге заняття у нас більше носить практичний такий вигляд. Тут вже набуваються навики, як допомогти своїй дружині в пологах. Це і, як ми бачимо, і дихання, правильне дихання, це і масажі, це і певні прийняття певних поз для того, щоб якомога екологічніше, природніше пройшли пологи і народилася здорова дитинка і була здорова мама. І далі ще три заняття у нас для подружніх пар з акцентом для татусів. Це є догляд за новонародженим, де так само ми не тільки отримуємо теоретичне знання, але ми разом з тим і набуваємо таких навичок, як пеленання дитинки, як п'ять способів заспокоєння дитини на рефлекторному рівні, як з дитинкою поводити себе практично, як її тримати. І це, звичайно, хороша підготовка дуже для чоловіка. Читайте. Я впевнена, що в кожної з нас знайдеться список із кількох книг, які давно планували, мріяли прочитати, але все ніяк не знаходилося часу. То декретна відпустка – саме час на це. Підвищуйте рівень знань. Можете вивчити нову мову або підтягнути шкільну англійську. А також, до речі, ви можете заробити під час декретної відпустки. Яким чином? Проаналізуйте усі свої вміння і навички і подумайте, на чому ви можете заробити. Отже, основні напрямки заробітку в декретній відпустці.
Це рукоділля, маркетинг, кулінарія, переклади текстів, також написання курсових дипломних робіт. А ще мережевий маркетинг, салон краси в домашніх умовах і робота в інтернеті. А чим же ж займалися наші тернопільські матусі під час декретної відпустки? Працювала. Я якраз перед декретною відпусткою оформила підприємця і досі працюю. То в мене декрету як такого й не було. Ну, якби моя робота – це її захоплення моє. Віддихала все время. Ждали ребенка і все. То ходила на йогу для беременних. Да. А ще? Ну і все. Займалася трошки бісером, бісероплетінням. І так більше нічого такого особливого. Трошки куховарила, але так не дуже. Це, звичайно, було. І кулінарія, і бісероплетіння, і в'язання, і вишивання, все було. Під час вагітності так само збиралися, є такий клуб мам, форум такий є в Тернополі, мамусі. Там збиралися постійно, спілкувалися, щось новеньке собі дізнавалися. Тому що це такий період, коли нічого ще не знаєш і все страшно. Найкращою підтримкою для вас під час вагітності повинен стати ваш чоловік. Порадити, підтримати, допомогти. А як саме він може допомогти зняти фізичний біль, дивіться у наступній рубриці. Коли мама заходить за вагітність, за очікування дитини, за такі дуже радісні моменти в житті будь-якої жінки, ми досить часто забуваємо про роль чоловіків і абсолютно даремно насправді. Тому що роль чоловіка, майбутнього батька є надзвичайно, без перебільшення сказати, важлива. Тому що жінка, коли знаходиться в очікуванні дитини, коли вона переймається всіми цими турботами, їй потрібно відчувати підтримку, їй потрібно відчувати чоловіче плече біля себе. І роль чоловіка тут, власне, полягає саме в тому, щоб дати можливість своїй дружині і майбутній матері відчувати те, що все нормально, все добре, їй немає про що турбуватися. І з нею, і з малюком все буде без проблем, нічого поганого не станеться. Тобто роль чоловіка, от, власне, в тому і полягає, що він повинен створити такий комфорт. Відчуття того, що навколо все відбувається так, як воно повинно відбуватися. І якщо жінка буде десь в чомусь трошечки себе відчувати незручно, можливо, десь вона буде за щось турбуватися, що є насправді характерно для останніх місяців вагітності, то чоловік, хоче він цього чи не хоче він цього, але насправді він повинен постійно її вислуховувати. Насправді він повинен весь час бути поруч. І саме основне, необхідно пам'ятати одну річ – це той час, який ми повинні пережити разом. І ми повинні розділити абсолютно все – і турботи, і радість очікування. Але досить часто чоловіки якось забувають про це все. Їм здається, що народження дитини, виношування дитини – це є тільки жіноча функція, це є тільки жіноча роль, і вони тут ніякої функції своєї не відіграють. На жаль, це є помилковим і досить таким от розповсюдженим. Жінка в такий момент починає відчувати себе більш обділеною, досить часто приходить маса різних думок і, як правило, таких не зовсім мудрих думок, що зі мною буде далі, що буде з моєю дитиною, якщо він зараз на мене звертає уваги, як буде далі в цьому всьому, чи він приймає цю дитину, чи він не приймає її, чи він розуміє мене, чи він не розуміє мене. І з цими всіма турботами жінці часом буває надзвичайно складно справитися, тому майбутні татусі повинні в першу чергу звернути увагу на емоційний стан своїх дружин і набратися чим побільше терпіння, чим побільше такої толерантності по відношенню до своїх дружин, до своїх майбутніх дітей, які тільки-тільки-тільки мають народитися, і чим більше часу приділяти своїм жінкам, своїм дружинам, вислуховувати всі їхні страхи, всі їхні тривоги, чим побільше їх заспокоювати і проводити цей час разом з ними. Зазвичай ще до народження дитини батьки обирають ім'я для свого хлопчика чи то дівчинки, дуже часто піддаючись впливу модній течії і називають найбільш популярним ім'ям на сьогодні. А ще часто називають на честь когось, не думаючи, як це ім'я може вплинути на долю малюка. Давайте спочатку поговоримо про те, якими іменами не слід називати своє чадо. В першу чергу, дитинку не варто називати ім'ям загиблого родича, зокрема, трагічно загиблого. А також не бажано називати іменами родичів, наприклад, бабусів або дідусів. Тому що дитинка може успадкувати якусь рису характеру того чи іншого родича. І зазвичай успадковуються лише негативні риси характеру.
Ще також слід зважати на милозвучність. Ім'я з прізвищем та по батькові. А то Василь Джонович Босий, Альбіна Потапкіна чи Вацлав Курочкін, ну, звучить не найкращим чином. 100%. Також кажуть, бажано не називати дитину ім'ям батька або матері, тому що дитина росте дратівливою, неврівноваженою, не може занадто голосно сказано, так? Але дитина все ж таки має мати своє власне ім'я. Кажуть, що добре також називати дитину за церковним календарем. Тоді малюк сам собі обрав ім'я. Так, яке свято він народився, таким іменем бажано його і назвати. До речі, ти, Наталю, вже обрала ім'я для свого малюка? Обрати обрала, але нехай це ще залишиться таємницею, а то, можливо, я подивлюся на малюка і зрозумію, що це ім'я йому зовсім не підходить. А як обирали тернопільські батьки імена своїм діткам – далі в програмі. Ростик. То так, тато з мамою так вибирали. Правда? Ну, маму як звати твою? Дана. А тата? Сергій. Славик. Отак. А ти знаєш, що твоє ім'я означає? Каже, князь Ярослав, мудрий був. І ми, каже, так і будемо. Ілля, ім'я прийшло якось само собою. Я навіть не знаю, звідки воно взялось. Просто подобалося нам з чоловіком. Ми вирішили так назвати. Ну, зважали, брали це до уваги. В принципі, дивилися по знайомих. Нам сподобався один хлопчик, хорошого знайомого. Ну, на це вже орієнтувалися, ім'я теж сподобалось. Ратмір. Ратмір. Так. Да. Це старе слов'янське ім'я. Ну, так, так як не у всіх, знаєте. А на що зважали? По чому? Де взяли взагалі? Ну, я раніше об этом імені слышала, оно мені понравилось. Ну, таке необычное, таке для мене, ну, мужское, знаєте. Таке строгое мужское ім'я. От. Наш онук має два імені, церковне ім'я Наум, а в миру Максим. Добре. Максимом назвала мама, а коли хрестили, то дали ім'я Наум. Вона сама собі ім'я принесла, вона Віктора народилась, ми назвали Вікторія. Я Віка, і я перемога. Головне, якби ініціатор імені був тато. От, Роксоланка звати. Церковного, як говорять, немає ніби такого імені, аналогів. Але взагалі просто подобається дуже ім'я, воно таке якби славетне, історичне, героїчне в деякій мірі. Наша сьогоднішня програма завершується. Ми бажаємо вам вдалої декретної відпустки. Всього вам найкращого. Стильний партнер ведучих – салон краси «Марафет» та шоурум «Стокхолл». Генеральний партнер програми – Центр планування сім'ї та репродукції людини – клініка професора Стефана Хміля. Нехай світ посміхається вам устами ваших дітей.